Наш наступний учасник – білий маг Святозар! Бачу, в інший світ ти потрапиш, і там смерть свою стрінеш. Новорічний подарунок від Дісней. Мій повелителю, чужинця схопив. Це якийсь розіграш? Де камера? Хто продюсер? Дайте телефон. У темниці його. Випустіть мене! Візьміть мене з собою! Я зі свого світу цінні знання маю. Фізика, хімія, у танчики роблюся, а? Візьмемо його, згодиться. Відлітай на крилах вітру у рідний край, рідненька пісня наша. Та знаю я, хто ти і звідки звалився. Іван ти, син Іллі Муромця з Потойбіччя. Тебе ж там сховали. Викопаний, татко! А якщо це помилка, ніякий я не син? Усе одно тобі або голову зітнуть, або на камінь обернуть. Адже в нас у Білогір'ї добро перемогло. Богатирі тепер нікому не потрібні. То все це не приколи, я в касті? Як знайдемо клинок-рубанок, то й звільнимось. Згідно легенди, клинок-рубанок може дістати лише нащадок Іллі Муромця. Допоможеш нам його здобути? Відправлю тебе додому. Вашу! Казала ж вам, жерти його треба! Вчі! Змій від Чигайлу вирвався. Останній герой. У кіно з 28 грудня.